І ось ми переміщуємося до Чернігівщини. Там є таке село Пилипча, де оперував отаман Галака, який під час визвольних змагань контролював лісові простори Чернігівського і Городнянського повітів, а також частину Білоруського Полісся. Тож відмінність від матеріалу, який я викладала до цього про повстанців, полягає в тому, що катеринославські повстанці діяли у степах, балках та скелях Дніпра, а галаківці – у чернігівських лісах, де можна надійно сховатися було від більшовиків та чекістів. Тож у першому відео ми розглянемо долі галаківців Дмитра Мороза та Миколи Чекиди, щоб уявити, які події відбувалися в Пилипчі та Рібках, як під час визвольних змагань, так і після того, як цю територію окупували комуністи. Канал Ірини Коновець-Поплавської. Отже, Пилипча Рібкінського району. Встигла я побувати тут перед широкомасштабним вторгненням у вересні 2021 року. Тож село мені це не чуже. Село повстанське, майже всі його мешканці, хоч у якійсь мірі, були тут залучені до Галаківщини, бо Галака Іван Васильчиков був сам звідси родом. І почнемо з Дмитра Мороза. В його батька Бориса Миколайовича було 4 сини. Старшого Авраама вбили під час Першої світової у 1916-му. Інші – Василь, Пилип та, власне, Дмитро, який народився 22 жовтня 1902 року. Борис Мороз замолоду працював у наймах, і коли він одружився, то навіть не мав своєї хати. А розхазяйнувався він на свою голову самісінько перед 1917 роком, адже мав на той час корів 12, коней 2, вівці, свині. Займався також лісорозробками, тобто купував ліс, рубав його на дрова та продавав. І сам же наймав людей на роботу. І ось настали визвольні змагання, і коли Галака організував свій загін, то Борис Мороз не стояв осторонь, а в його дворі частенько знаходилися кінні частини повстанців, а власне штаб самого отамана Галаки, який налічував десь до 10 бійців. Вулиця ця так і звалася – Морозівська, і до 80 повстанців там розквартировувалися по цій Морозівській вулиці. Дмитру було на цей час 16-18 років, і він теж, звичайно, був пов'язаний з галаківцями. І у 1922-му його упіймали в лісі з гвинтівкою в руках разом з його рідним братом Василем та двоюрідним братом Павлом Юхимовичем Морозом. Хлопців відвезли в Рібки, потім до Чернігова, але Дмитра згодом звільнили за наказом якогось Єрьоменка, чернігівського воєнкома, якого пізніше розстріляли за зв'язок з Галакою. Інша версія – батько Дмитра підкупив слідчого в Рібках і дав йому за звільнення сина 25 пудів борошна. Втім, Дмитра Мороза позбавили після цього права голосу, а от розкуркулити Морозів комуністи не спромоглися, адже вони встигли розбазарити своє майно до цурпалки, як тоді говорили. Розбазарити – це значить позбутися майна, розпродати, щоб КНСівці його не відібрали. Ми цей термін «розбазарити» зустрічали і при чистках 1932 року у Солонянському районі, коли селяни розбазарювали зерно, щоб його не відібрали комуністи. Тож цей термін був поширений по всій Україні. У 1926-му Дмитро почав самостійне життя, він відокремився від батька і вступив в артіль цегельників, позаяк на той час у Пилипчі організували цегельню. А з 1928 по 1931 він вже очолив цю артіль цегельників. Дмитро був парубком метикуватим, і у 1930-му він закінчив курси рахівників у Ніжині. Але радянська влада не для того встановлювалася, щоб дати українцям спокійно жити. У 1933-му за Дмитра Мороза знову взялися чекісти і налаштувалися його вислати. І тоді Дмитро десь зник. Подейкували, що півроку він ховався у лісі. У 1934-му він знову повертається в Пилипчу і вступає до колгоспу «Спартак». Але там він не працював, а поступив на посаду бухгалтера до Чудівської промислової артілі імені Постишева, яку у 1938-му перейменують в артіль імені
20 років РККА. Як заздрісно казали про нього радянські активісти, фізичною працею не займався, а пробрався працювати на бухгалтера. За сумісництвом він влаштувався і бухгалтером до колгоспу «Спартак». Та у вересні 37-го його таки заарештували. Звинувачували у зв'язках з Галакою, в тому, що читав колгоспникам газети і віщував, що скоро буде війна. Але це все були квіточки. Деякі свідки стверджували, що Дмитро Мороз власноручно вбив червоних активістів Григорія Тимошенка та Іллю Федоровича Балабаша за те, що вони вказували червоним, де ховаються галаківці. А Балабаш Ілля був на той час голова КНС, до речі. Також Дмитру приписували і вбивство члена партії Пилипа Шевченка. Втім, все це були чутки, напевно, ніхто нічого не знав. Але чекісти так і фабрикували всі свої справи, здебільшого на плітках та побрехеньках. А я чув, а мені одна баба сказала. І в свідках в них завжди виступали 3-4 штатні комуністи. Ось, треба когось притопити, і ці штатні комуністи тут як тут. А в сільраді і довідку видадуть, що до колгоспної роботи ставився погано. Що погано, як погано, він же у вас рахівником працював. А на той час в Дмитра була дружина Федора, 13-річна донька Тетяна та 8-річний синок Михайло. Присудило йому 10 років позбавлення волі. І відбував Дмитро свій термін в Івдельському таборі НКВС, працював там за фахом, рахівником. Але духом не занепадав, писав скарги, і у 39-му його справа переглядалася, але прокурор Прибилов рішення трійки підтвердив. 10 березня 47-го Дмитра Мороза звільнили з Сєвпечлага комі АССР, а у 58-му він написав заяву до КДБ по Чернігівській області з проханням переглянути несправедливий вирок. І справу його переглянули і припинили за недоведеністю злочину, тому що викликали рідного брата вбитого радянського активіста Іллі Балабаша, Федота чи Федора, і той сказав, що брата Іллю розстріляли галаківці, а саме Пилипенко Д.І., Назаренко Антон та сам Галака. Я так зрозуміла, що прожив Дмитро Мороз десь до 80 років, і уявіть, скільки міг би він нам цікавого розповісти, якщо б його хтось розпитав у свій час. І кілька слів про його катів. Я завжди намагаюся прослідкувати долі тих садистів, які знущалися з наших повстанців, для отримання повної картини. У 1937-му справу Дмитра Мороза вели начальник Рібкінського районного відділку НКВС Білушенко та начальник опергрупи НКВС Чернігівського КУСТУ Говзман. Щодо Білушенка Феодосія Андрійовича, 1904 року народження, члена ВКПБ з 31-го року, то у 39-му його звільнили в запас через хворобу. Це йому було 35 років всього, і куди він далі подівся, невідомо. А ось з начальником опергрупи НКВС Чернігівського КУСТА Григорієм Марковичем Говзманом все набагато цікавіше. Адже і в Вікіпедії, і усюди наводиться його зворушлива біографія. Говзман народився у 1905-му у селищі Попасна Луганської області. У 20 років він вступає на службу до органів НКВС, а у 37-му йому було лише 32, ще молода людина, але вже пробу на ньому ставити нема де було, коли він дослужився до начальника опергрупи НКВС. Та вже через рік, у 38-му, Говзман раптом стає директором Чернігівської фабрики музичних інструментів. І так він перекваліфікувався, що його злочини поступово забувалися. Потім він ще повоював з червня 41-го по травень 45-го, мав 2 поранення та 1 контузію, ордени, медалі, всі справи. У січні 46-го Говзман повертається героєм на Чернігівську фабрику музичних інструментів. І ось тут така біографія пафосна, просто святий Григорій.
Цитую: «Він дуже любив людей, і люди йому платили тим же, називали наш батя, йшли до нього і дружини, він відновлював мир у сім'ях». А скільком важким підліткам дав путівку в життя? У 1965-му провести в останню путь Григорія Говзмана прийшло все місто. Колона людей, які несли вінки, простяглася від готелю «Україна» до Червоної площі. Люди плакали, як плачуть за рідною людиною. Рух автомобільного транспорту було припинено. Чернігів ховав Григорія Марковича Говзмана. Кінець цитати. От такі соплі. І якщо б не архіви, які відкрилися, так би і не впізнали ці люди, скільки занапащених душ на рахунку святого вашого Григорія. Бо коли побачили підписи Говзмана під розстрільними документами, то стало якось незручно. І ось стаття 2017 рік. Батько чернігівських Страдіварія. А газета яка? «Високий вал». А от видання «Сіверщина» публікує іншу статтю «Говзман – кривавий кат НКВС». І писати про цього діяча з кривавими чоловічками в очах газету змусила публікація в групі «Цікавий Чернігів» в мережі Facebook. Абсолютно позитивна розповідь про Говзмана там подана під рубрикою «Славетні імена Чернігова». Тож, людоньки, не поспішайте перейменовувати вулиці на честь людей, які вчора пішли з життя. А то якось буде ніяково потім довідатися, що ваш уявний герой насправді був агентом ФСБ. І другий галаківець, про якого ми сьогодні розповімо, це Чекида Микола Федосійович, який народився 9 травня 1899 року. Він теж з заможної родини. Перед 17-м роком мали землі 26 гектарів, двигун внутрішнього згоряння 18 сил, паровий млин, крупорушку, сукновальню, артіль для розпилу лісу і найману робочу силу. І Микола у 1918-му, щоб уникнути мобілізації в Червону армію, разом з Андрієм Степановичем Нечаєм та іншими ховався в лісах. Адже червоні, коли набігали на село, одразу мобілізували. Хочеш ти того чи не хочеш. Тому перед хлопцями було два шляхи – або в Червону армію, або в ліс. І згодом вони приєдналися до Галаки, коли той організував свій загін. А в 1919-му Чекида, а також вже згаданий нами Назаренко Антон Прохорович чи Прокопович, Петро Гаврилович Васильчиков, Євтихій Васильович Чубук та інші, ніде правди діти, зупиняли на дорозі громадян, що їхали із Лоєва з товаром. Щоб вижити, дійсно доводилося повстанцям виходити на дорогу і брати їжу та речі у торговців. Цей момент або замовчується, або, як це роблять комуністи, хлопців одразу в грабіжники записують. Але правда в тому, що самі комуністи коїли всі свої страшні злочини, підвівши під це фейкову законну базу. Так, галаківці на дорогу виходили, щоб їжу та одежину взяти, а може й попросити. А от комуністам та більшовикам дав казівку сам товариш Ленін, щоб вони грабували селян вагонними нормами. То це нормально, на це ж є вказівка з Москви. Та й людей чекісти розстрілювали на підставі, одна баба сказала. Папірці, трійки – все це лише пародія на суд. Так що всі ці звинувачення наших повстанців у грабунках, то підспівування радянській пропаганді. Якщо щось і було, то це була війна і не комуністам судити. Нам треба самим розбиратися, для цього наш канал і існує. А так ось у загоні Галаки Микола Чекида начебто складав і поширював листівки з образою на товариша Леніна. Мабуть же від руки хлопці переписували ті листівки. Шкода, що вони не збереглися. А десь у цей час червоні злочинці, яким все зійшло з рук, розстріляли батька та брата Миколи Чекиди, а також батька Назаренка Антона за те, що ті надавали інформацію в загін про Червону армію. Після того, як радянська влада прийшла надовго, з лісу, звичайно, повстанці повиходили, а радянська влада для цього оголосила амністію у 1923 році.
У 1929-му Чекиду розкуркулили і відправили на 3 роки на Соловки. З Соловецького концтабору його звільнили у 31-му з забороною проживати в Україні та центральних промислових містах. Він обрав місто Брянськ. У 33-му повернувся до Пилипчі, але в колгосп не вступав до 36-го року. Працював столярем та склярем. І проти колгоспів, звичайно, як всі, щось там висловлювався, може з пересердя, та на мові чекістів це розкладав колгоспні маси. Товаришував він з Морозом Павлом Юхимовичем, Чубоком Яковом Васильовичем та Антоном Назаренком. Заарештували Миколу Чекиду 18 липня 37-го, а рівно через місяць трійка постановила його розстріляти. Доповідав під час засідання трійки той самий Білушенко. Лишилися сиротами дружина його Орина Васильчикова, мати Оксана, сестра Стефа Чубук. У 1989-му Миколу Чекиду реабілітували. Вирок виконало те саме злочинне угруповання, яке, прикриваючись законами, знищувало українців. Про Білушенка з Говзманом ми розповіли. Про Корнєва Марка Борисовича ми згадували у відео про Михайла Моцного. Тобто з цієї кампанії залишилося розповісти про Філенка та Склярського. Павло Іванович Філенко був комендантом УНКВС. Ось стаття «Пошанований за розстріли». Лейтенант Державної безпеки Павло Іванович Філенко. Автори, які написали цю статтю, історики Золотарьов та Бажан. Самі почитаєте докладну біографію Філенка. А ми коротко розповімо, що народився він у 1899-му в Слободі Дворічній Куп'янського повіту Харківської губернії. На момент страти Миколи Чекиди він був комендантом обласного управління НКВС, і до його обов'язків входило виконання смертних вироків над засудженими. І так добре справлявся цей штатний кат зі своїми обов'язками, що у 38-му за зразкове та самовіддане виконання завдань уряду його нагородили орденом Знак Пошани, а через рік надали високе звання лейтенанта Державної безпеки. Але тут почалася війна, Філенко потрапив в оточення, викинув свій партквиток і перебував в окупації якийсь час, і після війни його кар'єра покотилася догори дригом. Довіру товаришів він втратив. У нас є багато відео на каналі, як після 45-го року прополювали свої лави комуністи, перевіряючи своїх партійців, як вони поводилися під час війни. А тут цілий букет провинностей, і втрату партквитка Філенку не пробачили. Товариші засумнівалися, що він справді втік із полону. Крім того, Філенко взагалі у розташування частин Червоної армії виходити не став і, залишаючись проживати на окупованій території, не проводив жодної підривної роботи проти німецьких загарбників. Тож Філенка було рекомендовано з органів держбезпеки звільнити взагалі і передати у військкомат на загальних підставах. Після цього його сліди губляться. Щодо обласного прокурора Марка Самойловича Склярського 1896 року народження, члена РКПБ з 1919 року, то він мирно спочив 22 червня 1961 і поховали його на Воздвиженському цвинтарі міста Тамбова. Ось його могила з голубинним надписом «Любімому, незабиваємому мужу, отцу і брату». Канал Ірини Коновець-Поплавської. Ось такі долі наших повстанців та їхніх катів. На цих долях ми розуміємо, що чекісти не пробачають нікого, і так ведеться досі. Але для нас і Дмитро Мороз, і Микола Чекида – люди, які постраждали саме як галаківці. Вони не вступили в той критичний 1918 рік до Червоної армії, а стали на бік опору. І за це їм наша шана.